Дарувати подарунки, обійматися та безліч разів зізнаватися у коханні у цей день – це не тільки можна, але й потрібно робити. 14 лютого традиційно у світі відзначають День закоханих. Історія свята розпочалася понад 15 століть тому. За легендою, священик Валентин одружував римських військових, що на той час було незаконно. Коли все викрилось, імператор Клавдій наказав стратити чоловіка. Своєї смерті Валентин чекав за ґратами, де закохався у доньку тюремника. Перед стратою він залишив для неї невеличкий лист і підписав. From your Valentine. І тепер в цей день ви можете назвати себе «Я твоя Валентина». «Ти мой Валентин». І це буде значити «Ти мой любимий чоловік, для якого я готов на все». Традиція підписувати валентинки існує і досі, а от свято набуло більш комерційної складової. Зокрема, в Європі та Америці напередодні саме 14 лютого робляться найкоштовніші покупки. Серед найпопулярнішого, звісно, дорогі автівки, прикраси та походи в ресторани. Все, аби здивувати свою половинку. Попри це, романтика і досі – основа цього дня. Психологи радять його відзначати усім. Якщо ми не будемо себе придумывать праздники, наша жизнь превратится просто в одну сплошную рутину. Это все разбавляет серость будней и все дарит нам какое-то желание жить. Глаз цепляется за красивые краски, и мы понимаем, ради чего мы живем. 14 лютого – особливий день для Семена та Олени. Відзначають його закохані щоразу по-різному. Торік, наприклад, був похід у тир. Цьогоріч плани не менш цікаві. Є міста, де ми ще не були в місті. От якісь нові кафе відкрились. Ми хотіли би їх посетити. Просто погуляти по місту, насладитися весільною погодою, яка зараз теплее і теплее, сподіваюся, буде становитися. Семен та Олена вже давно разом, але романтика у їхніх стосунках не зникла. Запорука успіху, зізнаються, у взаємоповазі, підтримці та спільних поглядах на життя. Він завжди мене підтримує, якщо там якась безумна ідея куди-то поїхати, куди-то піти, щось там зробити, щось там це. І він мене підтримує, що, пам'ятаю, в палатках возле моря і вирішили, давай під зірками спати. Розстелили спальники і спали під зірками, проснулись, тому що утром море чаю вокруг, крякали возле нас. Важливо мати і спільні інтереси. У Семена та Олени – це танці. Саме вони колись і звели цю пару. Та спочатку Олена неохоче приймала залицяння. Однак Семен був турботливий та наполегливий. І зрештою доволі швидко освідчився. Ми навіть на той момент з нею ні разу не поцілувались. Просто общались. Вот. И я ее, опять же, так, на очередной нашей встрече позвонил, говорю, тебя хочу сегодня видеть. Вот. И объявил, я говорю, хочешь, вот колечко, я тебе предлагаю, будь моей женой. Она, конечно, сразу не согласилась. Незаповітне так, чоловік терпляче чекав понад півроку. Олена каже, це 100% її доля. Зізнається, їхні стосунки не ідеальні, але у тому і суть. Поэтому девушка всегда хочется там лучше, там что-то там еще это там, там сделать. Прости, если так, но если есть желание у двоих людей, почему нет? Кожний день закоханих для подружжя – гарний привід висловити свою любов. Це свято, до речі, останніми роками становиться все популярнішим. І його відзначають майже усі українці. Ми за суетою событий, вот этих вот быстроты, скажем так, дней, да, которые течение, мы забываем о том, что нужно друг другу больше уделять внимание. Поэтому, ну, почему нет, если есть такой день и повод прекрасный друг друга поздравить. Мы 10 лет женаты, поэтому ничего нового. Дома посидим, кофе попьем. Особо чего-то необычного вряд ли. Ну, может, куда-то в кафешку сходим. Не факт. Это все-таки день влюбленных. Все-таки нужно отмечать обязательно. Всем любви, счастья, здоров'я. А якщо у вас немає пари, свято все одно можна відзначити, наприклад, у родинному колі. Софія Куценко, Олександр Литвин, новини 11 каналу. 11 канал. Усі фарби твого життя. Обов'язково підписуйтесь на наш YouTube-канал, щоб дізнатися першими про найважливіше. Слухайте, дивіться, коментуйте.